пропоную новий приклад за вас. Це одяг Чібо. Він білий в упаковці із біркою. В даному одязі спортивний одяг для жінок та для дівчаток. Є отакі флісові кофти на замку з капюшоном. Вони в розмірі М йдуть. Також в даному лоті є такі спортивні футболки синього кольору. Є розміри S-ки і M-ка. Також сіра кофта жіноча спортивна. Сіра футболка з коротким рукавом. І дівчача кофточка сіра з довгим рукавом спортивна. Ціна даного лоту 1820 гривень. Ціна однієї штучки 140 гривень. Замовляйте цей лот у наших менеджерів.